Боже, замерз. Бездушний кусок металла. Мене трошки бадьорить ця, звісно, погодка. Ой-ой-ой. Ну, нажимай плей. Друзі, всім привіт! За численними проханнями у цьому відео ви побачите найповніший огляд американського Volkswagen Passat NMS з дизельним двигуном. Я розповім про його комплектації, особливості, цікаві факти, а також, звичайно ж, зупинюсь на найпоширеніших проблемах цієї версії NMS. Аналогічне відео є і про Passat 2.5, тому якщо вам цікаво, можете його подивитися за посиланням, яке буде в описі до цього відео, а також зверху тут на екрані. По традиції почнемо з короткої історії та технічних характеристик. Дизельний Passat NMS вироблявся в США в період з 2012 модельного року по 2015 рік. Фізично автомобілі з цим двигуном беруть початок з другої половини 2011 року. Виробник планував і продовжити випуск Passatів NMS з дизельним двигуном і в рестайлінговому кузові. Навіть були анонси. Але всім відомий скандал Dieselgate перекреслив ці плани, а навіть більше загалом закрив ринок США для дизельних автівок від Volkswagen. Щодо технічних характеристик, то за весь свій життєвий шлях дизельний Passat мав два окремих дизельних серця об'ємом 2 літра. А саме у період з 2011 року до другої половини 2014 року на це авто встановлювався двигун серії EA189 потужністю 140 кінських сил та 320 ньютонометрів обертного моменту. Прошивка електронного блоку кермування у двигуна маркувалася як CKRA – система впорскування Common Rail. Починаючи з другої половини 2014 року і до 2015 року, NMS отримав найновіший на той час дизельний двигун серії EA288 потужністю 150 кінських сил та 320 ньютонометрів обертного моменту. Прошивка електронного блоку кермування у двигуна вже маркувалася як CVCA. Система впорскування також Common Rail. Обидва ці двигуни для їх продажу на північноамериканському ринку обладнювалися системою SCR, в народі вона ж AdBlue. У обох двигунів чавунний блок, алюмінієва голова. Для заміни оливи в двигуні EA189 вам треба буде 4,3 літри оливи. А для заміни оливи в двигуні EA288 оливи вам треба буде 5,5 літрів. По потужності та витраті пального ці дві версії дизельних двигунів особливо не відрізнялися. А ось конструктивні відмінності мають суттєві. А саме нова версія дизельного NMS на 150 кінських сил має вже інші форсунки з більшим тиском. Ремінь ГРМ має іншу кількість зубців. На новий двигун встановлювали вже електричну помпу з датчиком. Інтеркулер інтегрували у впускний колектор, а маслонасос приводиться в дію ременем, а не шестигранним валом. По екології новий двигун отримав більш технологічно складну систему рециркуляції відпрацьованих газів, а також трішки інші елементи системи AdBlue, наприклад, такі як форсунка AdBlue, бак AdBlue тощо. Поки ми на двигунах, хочу сказати, що до жовтня 2009 року вагівські дизельні двигуни серії EA189 мали проблему з шестигранником маслонасоса, який був довжиною 77 мм та виготовлявся з недостатньо міцної сталі. Через це були часті випадки, коли на такому валу злизувало грані і маслонасос переставав працювати, одразу вимагаючи капіталку у двигуна. Тому деякі власники дизельних NMS часто питають за потенційну цю проблему і її бояться. Але нагадаю, що американський Passat NMS виготовлявся з 2011 року, вже після вирішення вагом цієї проблеми. І тому на Passat NMS з дизельним двигуном серії EA189 вже встановлений покращений цей шестигранний вал маслонасоса довжиною 100 мм та який працює надійно без сюрпризів. І ось ще один цікавий технічний факт щодо цих двох версій дизельних NMS. А саме те, що датчик температури оливи двигуна встановлювався тільки на новішу версію TDI на 150 кінських сил. А ось попереднику не фартануло. І вони єдині з 2.5 в лінійці NMS, які не мають датчика температури оливи двигуна. В іншому наші дві версії дизельних NMS могли комплектуватися супернадійною шестиступеневою мокрою коробкою передач DSG DQ250 або шестиступеневою механікою, яка доступна була тільки для комплектації SE.
Привід на передні колеса. Нагадаю, що для жодного НМС, незалежно від виду комплектації та двигуна, за весь період його виробництва не існувало ніякого іншого приводу, окрім переднього. Кермова рейка для NMS TDI встановлювалася завжди тільки з електропідсилювачем та системою Servotronic, що дозволяє змінювати параметрію роботи цієї рейки під індивідуальні потреби. Шасі та гальмівна система для дизельних NMS встановлювалася точно така сама, як і для NMS з іншими двигунами. А саме попереду Макферсон та гальмівні диски діаметром 312 мм. Позаду це багатоважільна підвізка та гальмівні диски діаметром 272 мм. Єдине варто сказати, що на відміну від інших двигунів, на дизельний NMS вколо встановлювались трішки інші пружини по класу жорсткості зі своїми окремими кольоровими мітками. А зараз я вам розповім про те, які існували комплектації для американського Volkswagen Passat NMS з дизельним двигуном. Загалом за весь час продажу NMS з двигуном TDI на ринку США варто виділяти дві основні комплектації – це SE та Cell Premium. У цьому розділі я не буду чіпати перехідні, проміжні та пакетні комплектації, такі як SE з люком, SE з навігацією чи SE з додатковим технологічним пакетом водія. І це ще один цікавий факт, що для NMS TDI, так само як і для NMS з двигуном 3,6 літрів, для їх продажу на ринку США існувало взагалі тільки дві комплектації. І ці двигуни не мали базових версій. Тобто для дизельного NMS в США ніколи не існувало штампів з ковпаками, 16 дисків, магнітоли RCD310, пластикового керма, тканинних сидінь і тому подібних базових речей. Якщо казати за чисту комплектацію SE, то на неї встановлювали 17 легкосплавні диски, підігрів форсунок омивача, підігрів зовнішніх дзеркал заднього огляду, хром по периметру вікон, велику магнітолу RCD510 та 8 преміальних аудіоточок, шкіряне мультикермо, повну приборну панель MFA+, сидіння виконувались з штучної шкіри з підігрівом передніх сидінь та повним електрорегулюванням водійського сидіння. Також салонне дзеркало заднього огляду було з автозатемненням. Але ще я хотів би сказати цікавий факт про те, що всі NMS американські, які вироблялися до 2013 модельного року, незалежно від виду двигуна та комплектацію, всі вони мали двохзонний клімат-контроль. Тобто на 2.5 це комплектація S, SE, на дизелі це SE, на 3.6 це SE, вони завжди були з двохзонним клімат-контролем. І вже виробник, починаючи з 2013 модельного року, трішки здешевшив ці автомобілі, і відповідно двохзонний клімат-контроль був доступен тільки на комплектаціях Cell або Cell Premium. А на всі нижчі комплектації S, SE, SE з люком, SE з навігацією, Limited, Wolfsburg, Sport і тому подібне, там вже встановлювали звичайний однозонний кондиціонер. А ось максимальна комплектація Cell Premium для NMS TDI, там вона вже мала все, що могло колись існувати взагалом для американського дорестайлового Passat NMS. Позовні це передні протиотуманки, топові легкосплавні диски 18 розмірності під назвою Bristol, безключовий доступ та запуск двигуна кнопкою, хром на вікнах, на дверях, на задньому бампері, ключ з функцією дистанційного запуску двигуна, панорамний люк, датчик дощу. Всередині це топові сидіння з комфортною спортивною боковою підтримкою, які частково виконані з натуральної шкіри та зі вставками посередині з матеріалу динаміка, який дуже схожий на Алькантару, але який нею не є. Переднє сидіння повністю з електрорегулюванням. Водійське сидіння має функцію пам'яті його положення, а також функцію положення пам'яті зовнішніх дзеркал заднього огляду. Аудіосистема пропонувалась топова на 400 Вт від компанії Fender на 9 аудіоточок, включно з сабвуфером в багажнику. Магнітола встановлювалась максимально можлива для американського Volkswagen Passat NMS, а саме це модель RNS 510 з підтримкою навігації та камери заднього огляду. В іншому це підсвітка простору ног попереду, підсвітка всіх внутрішніх ручок дверей, лючок в спинці заднього дивана з доступом в багажник, функція управління воротами гаража HomeLink, яка розміщена на сонцезахисному водійському козирку. До речі, ця функція чудово працює в нас в Україні, тому не слухайте різних експертів, які кажуть, що вона в нас чомусь має не працювати, бо якісь не такі частоти. В іншому я ще б хотів би відмітити такий цікавий факт, що для максимальної комплектації, тобто Cell Premium, декор всередині встановлювався під так зване преміальне горіхове дерево. Ну, це виробник так позиціонує. Насправді воно, напевно, і в той час виглядало не дуже, а зараз, тим паче, воно виглядає, ну, в принципі, дуже примітивно. Хоча, знову ж таки, є версії, де це дерево, так званий горіх, виглядає більш світлішого кольору, тобто більш рудішого,
А на трішки пізніших модельних роках воно вже виготовлено було з такого темного, так би мовити, пластику і виглядає, в принципі, зносно. Ще б хотів би додати, що починаючи з 2014 модельного року на комплектацію Cell Premium виробник почав встановлювати додатково фірмові алюмінієві накладки на порогах з написом Passat на передніх саме порогах. Додатково позовні я хотів би ще відмітити таку особливість для NMS TDI, як решітку радіатора. А саме для NMS TDI, так само як і для NMS з двигуном 3,6 літрів, незалежно від того, чи була це комплектація SE чи Cell Premium, завжди встановлювалась топова решітка радіатора з додатковими вертикальними внутрішніми хром-лініями. А ось для дорестайлових версій 1.8 та 2.5 така решітка була доступна тільки для комплектації Cell. Як на мене, така топова решітка виглядає цікавіше, але на розбірці за неї просять від $200, тому це часто зупиняє власників від придбання її. І ми можемо знову ж таки часто побачити Cell Premium комплектацію, відновлену після ДТП в Америці, вже звичайно решіткою від SE або S комплектації, без внутрішніх цих верхніх хром-ліній. Перебравшись на задній ряд сидінь, хотів би відмітити багатьом невідомий факт. А саме те, що до 2013 модельного року, тобто фізично до другої половини 2012 року, жоден з NMS, незалежно від виду двигуна та комплектації, не мав обдува для задніх пасажирів в цій центральній консолі підлокітника. А ось на автомобілях, які фізично вироблені з другої половини 2012 року, на комплектаціях від SE та вище, вже встановлювали цей обдув для задніх пасажирів в цій консолі. Така ж фігня із камерою заднього огляду, а саме до 2013 модельного року жоден NMS, незалежно від виду двигуна та комплектації, не мав камери заднього огляду. При цьому на деяких версіях SE з магнітолою RNS 315 та завжди на комплектаціях Cell Premium з магнітолою RNS 510 ці магнітоли підтримують камеру заднього огляду. Цю фігню частково виправили в 2013 модельному році, а саме камеру заднього огляду по заводу почали встановлювати одразу на комплектацію Cell Premium з магнітолою RNS 510. Пізніше, починаючи з 2014 модельного року, на магнітолах RNS 315, які встановлювалися на комплектацію SE з навігацією, там також встановлювали по заводу камери заднього огляду. І знову ж таки, в тому ж 2014 модельному році додатково по заводу додали камеру заднього огляду і на версії SE з магнітолою RCD 510, яка до 2014 модельного року встановлювалась, але тоді не було у неї підтримки камери заднього огляду. Тому якщо ваш американський Passat NMS в дорестайловому кузові прийшов до вас без камери заднього огляду, але у вас є магнітола RNS 315 або RNS 510, то ви можете на розбірці купити цю камеру і все встановити, все буде підтримувати. Якщо у вас американський ваш Passat прийшов з магнітолою RCD 510 і в ньому немає камер заднього огляду, то вам треба передивитися, який у неї номер цієї магнітоли, оскільки вона може і не підтримувати камеру заднього огляду. Зараз на екрані ви можете бачити партномер цієї магнітоли RCD 510, який 100% підтримує камеру заднього огляду. Ну і скажу за таку функцію для всіх NMS TDI, незалежно від їх комплектації, як наявність в такому автомобілі електричного тену для підігріва повітря в салоні. Це, звичайно, не Webasto, але такий тен дозволяє не проклинати цей автомобіль в суворі морози. І також наголошую на тому, що електричний тен для підігріва повітря в салоні для американського NMS був доступен тільки для дизельних їх версій. Якщо казати про ціну на дизельний NMS в період їх виробництва, то він завжди коштував в салоні на порядок дорожче за версії з двигуном 1.8 та 2.5. Наприклад, Cell Premium комплектація дизельного NMS в свій час вам би коштувала близько $35 тисяч. І це без врахування витрат на доставку, оформлення документів, сплату податків тощо. А зараз окремо я хотів би сказати декілька слів про Passat NMS з дизельним двигуном для продажу їх на ринку Канади та Південної Кореї. Почнемо з Канади, і перше це те, що дизельні версії NMS для продажу в цій країні мали додатковий підігрів антифрізу в блоці двигуна, який заживлювався від звичайної домашньої розетки. Зараз на відео ви можете бачити, що отвір для цієї розетки знаходиться біля лівої передньої протиотуманки. Дана особливість обумовлена певними більш суворими погодніми умовами в Канаді. Але ця додаткова функція мала свій недолік, який свого часу призвів до непоодиноких випадків пожежі. В іншому хотів би відмітити, що для дизельних NMS для їх продажу на ринку Канади могла існувати базова комплектація S. Так як я вже сказав, для ринку продажу в США там були комплектації SE та Cell Premium для дизеля, це основні, але для Канади могла бути ES-ка. Тобто там могли бути штампи з ковпаками, або легкосплавні 16 колісні диски, або магнітола RCD 310,
тканинні сидіння і інші речі. Але в принципі про канадський NMS дизель я детальніше про комплектації їх розповім уже в окремому відео, коли ми будемо оглядати саме з Канади екземпляр. І будемо говорити і про двигуни 2.5, 3.6, 1.8, дизель саме для Канади. Що стосується особливостей для дизельної NMS, в принципі, головна особливість – це те, що там була оця розетка для підігріву антифризу. А ось для продажу на ринку Південної Кореї дизельний NMS мав набагато більше цікавих особливостей. І перше, це те, що за весь період виробництва дизельного NMS для його продажу на ринку Кореї в цю країну він поставлявся тільки з більш ранньою версією двигуна EA189 на 140 кінських сил. При цьому маркування прошивки електронного блоку керування двигуном вже було CFFB. В більшості випадків дизельний NMS для їх продажу на ринку Кореї не мали системи AdBlue. Додатково, поверх того, що могло бути для таких автомобілів під час їх продажу на північноамериканському ринку, NMS для Кореї по заводу мали жовті показчики задніх поворотників, штатні парктроники позаду, електроскладування зовнішніх дзеркал заднього огляду, а також виїмку в передньому підсилювачу бампера для вкручування в неї буксировочної провушини. І ще цікавий факт, що в дизельних NMS для ринку Кореї прошивка DSG вже виконана таким чином по заводу, що ви могли бачити на бортовому комп'ютері відображення поточного номера передачі. А також під час роботи коробки в ручному режимі ви могли бачити ще додатково підказки, коли краще перемкнути передачу для більшої економії палива. А ось для NMS з DSG для продажу їх на ринку Америки таке відображення номеру передачі можна увімкнути тільки перепрошивкою електронного блоку керування КПП. Тобто, по суті, роблячи стейдж для коробки DSG, на відміну від версії 1.8 та 2.5, де таке відображення номеру передачі можна зробити зміною кодування блока АКПП звичайним васею-діагностом. Але дизельні корейські Passat NMS і могли дечого не мати, те, що було в таких автомобілях під час їх продажу на північноамериканському ринку. І це функція управління воротами гаража HomeLink, функція дистанційного запуску двигуна з брелка ключів, кнопка блокування багажника, яка має знаходитися в передньому бардачку. Також не було ключика пластикового для замикання цього бардачка, а також замочків на спинці заднього дивана. При цьому в таких Passat NMS для їх продажу на ринку Кореї передній бардачок замикається основним ключем. Як для Канади, так і для Південної Кореї NMS обладнювалися приборною панелью з метричною системою вимірювання. Тобто на приборці шкали завжди в кілометрах, температура в Цельсіях, а велика цифрова швидкість на бортовому комп'ютері вже одразу по заводу переведена в кілометри на годину. Ну і хотів би сказати такі цікаві факти про дорестайлові Passat NMS. Саме те, що ці автомобілі до 2013 модельного року для їх продажу на північноамериканському ринку комплектувалися дзеркалами тільки краплеподібної форми. Ось ви можете бачити, автомобіль фізично вироблений до другої половини 2012 року, тобто до 2013 модельного року, і має краплеподібну форму дзеркала. А ось точно такий же Passat NMS для його продажу на північноамериканському ринку, але вже з 2013 модельного року і до кінця випуску цього покоління в Америці, воно має форму квадрата. Це дуже важлива інформація, тому візьміть до уваги, якщо ви, наприклад, хочете поміняти ваш дзеркальний елемент з американського, який приближує на європейський нашого формату, то зверніть увагу, якої форми саме у вас дзеркало. І ці номера можуть відрізнятися. На нашому клубному сайті ви завжди знайдете актуальні номера всіх запчастин для американських Volkswagen Passat NMS. І це ще один цікавий факт, що для продажу на ринку Кореї всі Passat американські NMS за весь період їх туди виробництва обладнювалися тільки дзеркалами краплеподібної форми. Ви можете бачити наш корейський дизельний NMS, він фізично вироблений 2014 року і в нього дзеркало краплеподібне. І ось поруч стоїть точно такий же дизельний Passat NMS, вироблений у 2014 році, але він продавався на північноамериканському ринку і у нього дзеркало, як ви можете бачити, квадратної форми. Ось такий цікавий факт. Додатково хотів би сказати таку цікаву фішку, як саме накладки на петлі кришки багажника. Як ви можете бачити, знов таки до 2013 модельного року у нас встановлювалася така трішки обрізана петелька кришки багажника. Ви бачите, що вона тут іде, а тут вона закінчується. З другої сторони, вона не встановлювалася. Якщо ми беремо 2013 модельний рік і пізніше, то вже почали встановлювати нормальні ці накладки, які повністю закривають. І вони з обох сторін встановлювалися, ці накладки. Також хотів би відмітити цікаву інформацію про те, що по заводу
в автомобілях, які до 2013 модельного року, незалежно від комплектації, навіть на S-комплектацію встановлювалася по заводу підсвітка оцих дверей, карт дверей. Як ви можете знати, в багатьох американських Passatах на задніх дверях, а інколи і на передніх, немає. Якщо ми кажемо про Cell Premium комплектацію, починаючи з 2013 модельного року, то там уже на Cell Premium встановлювалися тільки попереду ця підсвітка, а позаду просто заглушки встановлені. Ну і відповідно на моделях до 2013 модельного року, навіть на S-комплектації ви можете зустріти підсвітку цю на всіх 4 картах дверей. Ось така цікавинка про ці американські Passati. Окремо хочеться приділити увагу витраті пального на цьому автомобілі. Витрата пального на дизельному НМС просто кончена. Поясню зараз, чому я так думаю. Багато хто вважає фольцівські дизельні двигуни досить економними. З цим я можу погодитись, але якщо мова йде не про американський NMS TDI. Справа в тому, що в порівнянні зі справжньою B7 та B8 з Європи з точно такими ж 2-літровими дизельними двигунами, Passat NMS TDI споживає на порядок більше пального. З чим це пов'язано? Можу припустити, що це може бути різна прошивка електронного блоку кермування двигуном під різні умови експлуатації, різну вагу, різні розміри, різну аеродинаміку, різну екологію тощо. Але факт, порівнюючи дизельний NMS та справжню Європу, перший буде програвати в дисципліні витрати пального. За приклад, я візьму дизельний NMS, який катається в Києві в години пік. За таких умов, сміло закладайте витрату близько 10 літрів. І це явно не те, на що розраховують ті, хто планує обрати економний дизель. Звичайно, якщо ваше місце перебування, проживання інше місто, менш населене, з меншим трафіком, там цей автомобіль буде споживати, звичайно, менше. Але якщо ми беремо такі умови порівняння, то ви можете бачити і собі вже прикидувати, як у вас це має бути. По трасі питань немає. При середній швидкості в 130 км на годину, без особливих обмежень в кермуванні, ваш такий автомобіль буде споживати близько 6 літрів дизеля. І це дуже цікаво і, в принципі, дуже приємно. Тому цей автомобіль більше вважається для таких трасових пробігів. Друзі, хотів би ще розповісти про такий необхідний аксесуар для кожного НМС-ного дизеліста, як спеціальний перехідник в горловину бака для заливання дизеля. Справа в тому, що горловина у нас тут виконана під євростандарт, під американський, тобто вона має певний стопор для того, щоб сюди випадково не залити з пістолета бензин, тобто бензиновий пістолет. І тому, наприклад, якщо вам десь треба в дорозі долити сюди дизеля з каністри, тут є такий стопор, який або десь хтось викруткою робить, або хтось купує нормальний такий перехідничок. Він коштує на OLX там 200-300 гривень, може трішки більше. І відповідно ви так вставляєте його. І все, у вас можна тепер заливати, є прохід саме до бака. Тому зверніть на це увагу. У нас на наших заправках на АЗС зустрічаються ще такі АЗС, і це навіть на тому же Вогі, де немає нормальних пістолетів, і заправщики користуються такими перехідниками. Тому якщо не буде заправщика, ви не зможете самі залити на таких колоночках дизель в ваш автомобіль. Це такий, скажімо так, з власного досвіду лайфхак і рекомендація для вас, як власників або майбутніх власників дизелів американських. Друзі, що я хочу сказати про свої враження за кермом дизельної НМС? Перше, я що хочу сказати, що я володів свого часу 2,5 роки дизельним НМС з Америки. І це перший мій НМС, мій досвід взагалі з цим Passatом був. Я про нього багато чого знаю, і за весь час перебування його в мене, в моїх руках, тільки, в принципі, позитивні емоції. Я всім був задоволений. Що мені хочеться загалом сказати за емоції від кермування? Перше, що мені хочеться відмітити, це те, що максимальний крутний момент на цьому автомобілі, він вже вам доступний на низах. Тобто ще до 2000 обертів і ви вже підриваєтесь так нормально. Тому це дуже цікаво, особливо коли в такому мегаполісі ви їдете, вам десь треба стрибнути в потоці, десь щось з естакади виїхати. Це дуже цікаво. На відміну від бензину, в мене, наприклад, 3,6. Там також моменту багато, але він не доступен мені в такому низькому діапазоні. Що хочеться сказати за кермову реєчку? Кермова реєчка дуже цікаво керується. Тобто, якщо порівнюючи з 2.5, ми знаємо, що на 2.5 у нас гідропідсилювач керма. Там не так комфортно кермувати автомобілем, як в дизелі.
Дизель мені подобається ще коробка DSG DQ250. Це найліпша, одна із найліпших коробок, які придумало людство. Чесно, вагівська DQ250, вона, звичайно, вже досить застаріла, але тим не менше, якщо ми беремо загалом за ці автомобілі цих років, то воно дійсно керується класно, перемикається класно, її можна чіпанути, її можна налаштувати так, як вам це потрібно. І це дуже велика перевага, якщо, наприклад, ми беремо той же 1.8 чи 2.5, які йдуть на гідротрансформаторному айсіні, там звичайний автомат. І, відповідно, не такий є і потенціал, хоча його чіпують, той 1.8 нормально коробка Айсін тримає. А от що кажемо за DSG, то DSG все-таки вона прикольніша, вона швидко щелкає ці передачі. Мені дуже подобається, як вона працює, і вона досить витривала. Ті люди, які пишуть на Авторіо про те, що ой, DSG, не DSG, типу, звичайний автомат. Я їм хочу сказати, вам в першу чергу хочу сказати, що ці люди просто ніколи не мали справу з DQ250. Звичайно, будь-яка коробка може бути на колінах і вона може вселити в вас якусь там недовіру або якусь фобію. Але якщо ми кажемо за ці коробки, які в більшості випадків на дизелях стають і назавжди встановлені на 3.6 НМС, то вони, проблем я по них практично не чую. Якщо, знову ж таки, ми не беремо маховика до уваги. Але, знову ж таки, коробки на 2.5 вилітають зараз частіше, ніж той же, скажімо так, коробка на DQ250. Мені дуже подобається, як кермується дизелем. Він має свій, скажімо так, шарм. Знову ж таки, для міста його достатньо. Для трасах мені не подобається в стоковій версії, коли ти повний завантажений їдеш і, відповідно, у тебе відбувається така фігня, що ти там виходиш на обгін і він просто, йому важко. Дуже задушений через, знову ж таки, екологічні, економічні норми, тому що, наприклад, цей Passat, коли він продавався, дизельний НМС, він позиціонувався як супер-супер економний для хайвеїв, тому подібне. Навіть пара літніх людей ставили на ньому рекорд в Америці. Щось вони проїхали, але там була механіка, коробка, і вони проїхали десь велику відстань з витратою. Я вставлю цей малюночок. Здається, там 3 з чимось літра витрата була. Щось така дуже-дуже нереалістична цифра, але тим не менш поставили рекорд, їх знесли навіть якийсь там реєстр цих рекордів. Не про це. По керованості мені дуже подобається дизель. За рахунок реєчки, за рахунок DSG, за рахунок цього моменту, оце, напевно, такі 3 кита. По витраті одразу хочу сказати, що витрата тут не цікава. Тому що, якщо ми беремо місто Київ, якщо, наприклад, ви хочете для таксі взяти цей автомобіль, не підійде. Краще, можливо, візьміть B7, справжню Європу, який буде, напевно, менше витрачати пального, ніж НМС. Він, скажімо так, для хайвеїв так, а для міста Києва ні. Для якогось меншого міста, наприклад, там Вінницю, наприклад, можливо, Луцьк, де, скажімо так, не так багато машин, не такий щільний трафік, там це цікавіше. Тому я думаю, що в будь-якому випадку цей автомобіль знайде своїх поціновувачів. Головне віддавати собі звіт в тому, на які потреби вам потрібен цей автомобіль. Тобто, якщо хочете для чіп-тюнінга, напевно, краще 1.8. Якщо хочете для економії по місту, можливо, напевно, краще 2.5 на газу, звичайно ж. Якщо хочете для трасових пробігів, це вдалий вибір. Тому, що стосується керованості, моїх вражень, то я, звісно, цим повністю задоволений автомобілем. В свій час був задоволений. І до сих пір я вважаю, що НМС з двигуном дизель – це найкращий варіант суто для мене, звичайно ж. Тобто я дуже до нього не байдужий, до цього автомобіля. Завжди тільки гарні емоції в мене викликає той досвід володіння ним. Незважаючи на те, що в мене були проблеми з маховиком, і всі загальні болячки для НМС я пройшов, такі як там радіатор пічки, непрацюючий кондиціонер через клапан компресора і тому подібне. Але тим не менше, незважаючи на це все, цей автомобіль залишив мені тільки приємні враження від його, скажімо так, знайомства з ним і володіння. Декілька слів про потужність дизельних НМС та потенціал їх чіп-тюнінга. Самі по собі ці автомобілі, що з попереднім двигуном, що з останнім, вони досить обмежені в своїх динамічних характеристиках. На них встановлені невеличкі турбіни, вони програмно дуже задушені для максимальної екології та економії. І тому розгін з 0 до 100 в таких автомобілях стокових складає близько 10 секунд. По трасі на такому стоковому автомобілі при повній його завантаженості, я б навіть сказав, небезпечно робити обгони.
Чіп-тюнінг Stage 1 дозволяє трішки розкрити потенціал цього 2-літрового дизельного двигуна та зробити його в першу чергу більш комфортнішим, зокрема по трасі. Але якщо ви розраховуєте, що візьмете такий автомобіль та будете з нього робити чіповану пушку, то зразу вам скажу, що це недоцільно і навряд чи ви доб'єтеся дійсно суттєвих результатів. Безпечний Stage 1 – це той розумний максимум для NMS TDI. Краще візьміть NMS з двигуном 1.8, який має набагато більше потенціалу, або взагалі одразу беріть 3.6 та кайфуйте, поки інші витрачають купу грошей та часу, щоб досягти високих 6 під час розгіну з 0 до 100. А зараз я вам пропоную подивитися, як їдуть ці дизельні NMS. Ми замірюємо стокові версії на 140 кінських сил та на 150 кінських сил, а також у нас є одна версія EA189, яка після чіп-тюнінгу має приблизно 180 кінських сил та 420 ньютонометрів обертного моменту. Ну, як ви могли бачити, навіть після прошивки безпечного Stage 1 наш дизельний NMS їде, в кращому випадку, час стокового NMS на двигуні 1.8. Висновки робіть самі. А зараз ми підійшли до дуже чуттєвої теми, а саме я як адмін однієї з найбільших ваг-спільнот, ґрунтуючись як на власному досвіді, так і на досвіді одноклубників, власників таких автомобілів, розповім про поломки та проблеми цього автомобіля. У цьому розділі я опишу найчастіші проблеми, з якими стикаються власники цих автомобілів. Акцентую увагу, що ці проблеми характерні саме для дизельної версії NMS. Тобто я не буду зачіпати загальні слабкі місця для NMS, всіх NMS незалежно від виду двигуна, такі як радіатор пічки, моторчики заслонок системи кондиціонування, втулки переднього стабілізатора, клапан компресора кондиціонера, замерзання та вихід з ладу замків дверей тощо. Почнемо з найпоширенішої проблеми та найулюбленішого аргументу від власників Passatів 2.5, а саме це вихід з ладу двохмасового маховика. Так, не в останню чергу через доступний на низах максимальний момент у TDI, ця проблема виходу маховика досить часто трапляється. Як проявляється проблема з маховиком? Найчастіше це виникнення стуку на холодного. Ви заводите автомобіль і перші 5-7 хвилин, коли автомобіль повністю холодний, ви чуєте цей характерний стукіт маховика. Зараз паралельно ви можете послухати на екрані, як він стукає. Хтось їздить з цим стуком не один десяток тисяч кілометрів, хтось одразу міняє. Це, в принципі, вибір кожного, але я вважаю, якщо у вас почав стукати маховик, то не ризикуйте долею, їдьте, замінюйте, тому що хтось може і проїхати і 200 тисяч кілометрів зі стучащим маховиком, але я вважаю, що якщо він уже не виконує свої демпфуючі властивості, цей маховик, то нічого доброго ваша коробка не очікує. Як мінімум розіб'ється ігольчастий підшипник, а може і сальник самої коробки, а може і сальник колінвала потече, там уже ніхто не скаже. Тільки зняття коробки, заміна маховика і вже огляд якихось таких супутніх, скажімо так, наслідків від стукаючого маховика. В середньому я б навіть виділив пробіг, на якому трапляється така халепа, як в 150-200 тисяч кілометрів. Але знову ж таки, це все індивідуально, когось може застукати і раніше, у когось може і пізніше. Вирішення проблеми не дешеве, в районі $600. Але й таке, щоб критичне, щоб боятися всіма клітинами тіла, я б не сказав. Після заміни маховика та за умови правильної експлуатації, ви, скоріш за все, вже не повернетесь до цієї проблеми за весь час перебування у вас цього автомобіля. Наступна найпоширеніша проблема дизельних NMS – це вихід з ладу елементів системи AdBlue. Найчастіше все починається з щека на приборці та помилок по датчику NOx або датчиках температури чи рівня бака AdBlue. Окремо може виходити з ладу форсунка впорскування AdBlue, яка в прямому сенсі кристалізується. У більшості випадків помилка по датчику NOx та рівня або підігріву бака AdBlue не впливає на роботу автомобіля. В більш серйозних випадках автомобіль заблокує можливість запуску двигуна до моменту вирішення вами цієї проблеми. Також в дуже рідких випадках помилка по датчику NOx
Вирішується чисткою самого датчика, його роз'ємів, перехід на більш якісне пальне та заливання оригінальної рідини AdBlue. В силу віку, тендітності елементів цієї системи, якості нашого пального та заливання неоригінальної рідини AdBlue, вказана поломка не у мене нікого. Питання лише в тому, коли саме проблема себе проявить. Через те, що заміна непрацюючих елементів коштує дорого, дехто продовжує катати з чеком по цій помилці, звичайно, якщо приборка не лякає забороною запуску двигуна. Але більшість власників програмно відшивають AdBlue на своїх NMS TDI одночасно з чіп-тюнінгом двигуна на Stage 1. Окремо хочу пояснити, як ідентифікується закінчення AdBlue на вашому NMS TDI. Бак AdBlue має об'єм приблизно 18,5 літрів. Для уникнення ризику проблем з системою AdBlue я наполегливо раджу використовувати тільки оригінальну рідину. Номер її ви зможете знайти на нашому клубному сайті. Також на нашому клубному сайті ви зможете знайти дуже багато корисної інформації, зокрема номера оригінальних запчастин, а також перевірених аналогів, які вам знадобляться для володіння таким автомобілем. На сайті зібрані всі запчастини незалежно від виду двигуна. Витрата рідини AdBlue залежить від стиля кермування, навколишньої температури та якості пального. У середньому заливати рідину AdBlue необхідно раз на 10 тисяч кілометрів. Коли рідини залишиться на 2400 кілометрів пробігу, про це вас повідомить напис на бортовому комп'ютері. Коли рідини закінчаться на пробіг в 1000 кілометрів і менше, це повідомлення буде завжди жовтого кольору. І коли рідина повністю закінчиться, повідомлення буде червоного кольору, а двигун не матиме змогу запуститися. Завважу, що якщо AdBlue закінчилось повністю на вашому автомобілі, але ви не заглушили двигун, то ви можете продовжувати рух на вашому автомобілі, оскільки двигун заблокується тільки після того, як ви його заглушите. Якщо вас спіткала така заборона на запуск двигуна, пов'язана з AdBlue, то в нашому окремому відео ми показуємо, як ви можете розблокувати на 50 км пробігу ваш двигун, щоб доїхати додому або до ближайшого сервісу. Можете подивитися, посилання є в описі до цього відео, а також зверху тут на екрані. Наступне – це забруднення впускного колектора та клапанів, дроселя, клапана ЄГР, сажофільтра. В силу особливості роботи дизельного двигуна, то така проблема, в принципі, не дивує. Вирішується періодичною раз на 50 тисяч кілометрів чисткою відповідних узлів. Для надійної та тривалої роботи сажовика рекомендую вам час від часу ганяти автомобіль по трасі, не переривати автоматичну регенерацію сажофільтра та заливати максимально якісний дизель та малозольну оливу. Підтікання з-під клапаної кришки двигуна в області колодців форсунок. Досить часта проблема загалом для вагівських двигунів TDI, але в цілому не критична та вирішується заміною прокладки. Але заміна прокладки на дизельному NMS коштує дорожче, ніж заміна такої прокладки, наприклад, на двигуні 2.5, оскільки для заміни на дизелі треба знімати форсунки та купувати багато супутніх деталей, такі як мідні кільця, гумові ущільнювачі, гвинти тощо. При цьому заміна тільки прокладки кришки клапанів не гарантує вирішення проблеми, оскільки сама кришка може бути деформованою від часу. А вартість нової оригінальної кришки в зборі значно здорожчає загалом вирішення цієї проблеми. Наступне я хотів би відмітити, як пролом стінки стакана оливи фільтра на стику його з теплообмінником і витікання антифрізу наружу. Загалом проблема досить часта для версії двигуна EA189, не в останню чергу через матеріал, з якого вироблений цей стакан, а також сміття, яке там збирається. Ви зараз можете бачити на екрані, наскільки вони бувають забруднені. Ну і в силу віку і пробігу цих автомобілів. Вирішується заміною цього стакана фільтра оливи загалом не дешево, але й не критично дорого. Прогорання мідних кілець під форсунками. Поломка супроводжується характерним звуком під час руху автомобіля. Зараз ви можете побачити, в принципі, і почути, як звучить загалом це проявляється цей звук. Більша вікова проблема можна віднести до регламентних робіт та одразу поєднати, наприклад, з заміною прокладки клапанної кришки. В процесі вирішення проблеми раджу одразу звернути увагу на форсунки, перевірити їх і в разі необхідності здійснити відновлення непрацюючих. Наступне – це вихід з ладу турбіни. На моє особисте здивування, досить часта проблема від власників NMS TDI. Ламається вал турбіни з перекриттям вихлопу і, відповідно, вже автомобіль більше нікуди не їде. Дуже підступна поломка, яка може вас застати посеред траси.
Хтось купує турбіну з розбірки, хтось відновлює власну, але факт в тому, що дана проблема може створити не тільки фінансові незручності, а її вирішення апріорі не дешеве. Наступне – це вихід з ладу термостату. Найчастіше проявляється під час руху автомобіля по трасі зі швидкістю 120-130 км на годину. Стрілка температури антифрізу починає виходити за межі там, температури 190 по Фаренгейту. Лікується заміною термостата, але загалом процедура не дешева. Ну і одразу скажу за такий момент, як вихід з ладу термостата коробки DSG на версіях EA189. Так, саме термостату коробки. Даю гарантію, що 99% з вас навіть і не знали про існування такої деталі у вашому автомобілі. Але це факт, він є на дизелі на 140 кінських сил і на Passat NMS з двигунами 1,8 та 2,5 літри. І факт в тому, що, скоріш за все, він у вас уже точно не працюючий. Маючи статистику від клубного майстра, я можу з впевненістю казати, що всі автомобілі, які приїжджали для заміни цієї запчастини рідної, мали цю рідну запчастину вже не працюючу. І це не залежало від віку чи стану автомобіля. Щоб перевірити, працює термостат коробки чи не працює, необхідно його знімати, і вже тоді ви зможете побачити, в якому стані він заклинив, чи у відкритому, чи закритому. Найчастіше він клинить у відкритому стані, що менш небезпечне, але тим не менш, наприклад, в зимовий період ви можете уявити, що одразу вся холодна рідина антифризу потрапляє в теплообмінник вашої коробки з усіма майбутніми похідними наслідками. Тому міняйте, не зволікайте, заміна термостату коробки недорога, а після заміни переважно власники кажуть про те, що автомобіль починає більш швидше та правильніше прогріватися. Друзі, а зараз ми проведемо для вас такі бліц-опитування власників цих дизельних Passatів NMS. Будемо задавати їм короткі питання, які допоможуть вам якусь зробити картинку про цей автомобіль. Привіт! Привіт. Як тебе звати, з якого ти міста? Свят Київ. За скільки взяв свій NMS TDI? 12 тисяч доларів. Скільки володієш своїм NMS років і скільки в нього зараз пробігу? Володію 3,5, пробігу зараз 158 тисяч. Який розхід у тебе по місту і по трасі? 8,5 місто, а по трасі 6,5-7. Який у тебе середній пробіг за рік? До 15 тисяч. Які серйозні поломки в тебе з ним були? Камера пише, ну поїхали. Печка, маховик, дві ручки безключового доступу право-лево. Ну и ходовка, в принципе, все. Адблю. Отблёт да. До последнего старался сдержать, и потом отшил. 3 речі, які подобаються в твоєму дизельному NMS. Подобається. Нормальна машина. Які речі не подобаються в дизельному? Нема реста. Нема З ресту. дизелем. Да. Якщо б назад відмотати час, то що взяв би? NMS TDI чи 2.5? 1,8. 1.8? Ні, TDI, ладно. Привіт. Як тебе звати, з якого ти міста? Привіт, Максим, місто Київ. Це скільки взяв свій NMS TDI? 10700. Скільки володієш ним і який в нього пробіг зараз? Володіючи більше півроку, пробіг 170 по факту. Який у тебе середній пробіг за рік? Від 15 до 25 тисяч. Мгм. Які серйозні поломки в тебе були з ним? Базовий маховик, чуть-чуть заслонки клімата, тобто чистий ваг. Поняв. Які 3 речі подобаються в ньому? Комплектація, розхід і свіжий рік. Які речі не подобаються? Тяжко відповісти, я не знаю. Якби відмотати час назад, що б взяв би? NMS TDI це чи 2.5? Дизель. Привіт, як тебе звати, з якого ти міста? Дмитро, місто Київ. За скільки взяв свій NMS TDI? 12500. Скільки ним володієш і який в нього зараз пробіг? А рік пробіг 141 тисяча. Який розхід у тебе по трасі і по місту? Траса від 5 до 7 і місто від 6 до 12. Угу. Які серйозні поломки в тебе були з ним? Ну, серйозних не було, тільки термостат, проводка датчика тиску турбіни, в основному такі. 3 речі, які в ньому подобаються. Плавність ходу, комфорт і дерчання дизеля. Які речі не подобаються? Не подобається, що устарівша магнітола, хотілося б Android з Apple CarPlay. Так, все добре. Якби відмотати час назад, що б взяв би? NMS TDI чи 2.5 Passat? 1,8 рестайлінг. Привіт, як тебе звати, з якого ти Привіт. міста? Мене звати Ілля, я з Києва. За скільки взяв свій NMS TDI? За 12 тисяч. Скільки володієш ним і який в нього зараз пробіг? Володію півроку, а пробіг 240.
13 рік. Поняв. Який розхід у тебе по трасі і по місту? По трасі від 5 до 6, по місту 8-9. Які серйозні поломки в тебе з ним були? На щастя, не було ніяких. Попередній власник все зробив до мене, тому я їжджу і насолоджуюсь тільки. Які речі, 3 речі, які в ньому подобаються, наприклад? Розход палива, комфортний, м'який, большой седан. Що не подобається в ньому? Подобається все, немає. Якби назад відмотати NMS TDI чи 2.5 Passat? Ні, тільки дизель. Дякую. Якщо говорити про переваги дизельних пасатів NMS, то даний автомобіль непоганий вибір за певних умов. А саме, якщо й обирати дизельний NMS з Америки, то ви маєте бути впевнені в першу чергу в тому, що він в доброму технічному стані, оскільки доведення його до розуму може на довгий час поселити всередині вас дизельну фобію. Також перед купівлею потрібно чітко розуміти цілі, для яких вам потрібен такий автомобіль, і чи зможе саме дизельний NMS закрити ваші потреби. Якщо вам потрібен комфортний, зручний, місткий та досить економний автомобіль для трасових пробігів, NMS TDI дійсно влучний вибір. Але ви маєте розуміти усі ризики володіння, в кращому випадку, 10-річним таким автомобілем, які при цьому не дуже шанували перші власники в Америці. В цілому головний критерій вашого спокою під час володіння таким автомобілем – це гроші. Якщо ж вас лякає перспектива отримати досвід заміни маховика, то напевно краще подивіться на NMS з іншим двигуном. В іншому автомобіль дійсно заслуговує уваги. Друзі, я дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, вам було цікаво, ви щось отримали нового, якісь цікаві факти, загалом інформацію, яка буде вам корисна. Тому всіх запрошую до наших сходок щочетверга і всім вдалого та гарного дня. Нарешті нормальний багажник.